Шановні члени асамблеї, сьогодні Росія говорить, що війни немає. Війну ніхто не проголошував, її просто ведуть. Ведуть зараз, в ці хвилини, називаючи цю війну спеціальною військовою операцією. Ми маємо підтверджену інформацію про знищення понад 12 тисяч російських військових, 389 танків, 1249 броньованих машин, 77 літаків, 90 гелікоптерів. Я впевнений, серед вас є колишні військові. Задайтесь запитанням, чи були ще в історії спеціальні військові операції, які б мали такі наслідки для країни, яка ініціює таку військову операцію. Треба зупинити потоки брехні, ненависті, які поширюються російськими засобами масової інформації, російською пропагандою. Треба зупинити російські фейки, які намагаються закріпити у свідомості європейського суспільства. Я стверджую, що Росія і особисто президент Путін у 21 столітті розв'язав у центрі Європи повномасштабну війну, яка може перерости в Третю світову. З 2014 року українська сторона просила не повертати російську делегацію в парламентську асамблею. Сьогодні делегація Росії сама призупинила свою роботу в парламентській асамблеї Ради Європи. Впевнений, це лише відображує бажання Путіна уникнути покарання та обмежити тисячі скарг з боку українських громадян за всі злочини, що він та його поплічники скоїли проти України протягом останніх 8 років. Але всі ми знаємо, що покарання за геноцид та тероризм уникнути неможливо. І ми повинні бути жорсткішими у нашій відповіді. Ми вимагаємо ухвалити рішення про негайне виключення Росії з Ради Європи. Тим, хто безумовно підтримує неспровоковану та нічим не виправдану агресію, немає місця в єдиній європейській родині, де людське життя є найвищою цінністю. Шановні пані та панове, Україна у вогні. Зруйновано сотні будинків. Не вистачає води, не вистачає світла, тепла мільйонам наших громадян. Нам потрібно об'єднати наші зусилля не тільки в захисті України. Мова про захист всієї Європи сьогодні. Необхідно зупинити агресію, поки не сталося ядерної катастрофи, поки вся Європа не опинилась у вогні. Тому, звичайно ж, ми просимо і вимагаємо закрити небо над Україною. Закрити небо заради життя людей, які перебувають на території України. Закрити небо заради європейської і світової безпеки. І наостанок хочу щиро подякувати всім нашим сусідам Польщі, Словаччині, Угорщині, Румунії, Молдові, Литві і іншим державам Європи за підтримку, надану нашим жінкам і дітям. Всім, хто тимчасово, я наголошую, тимчасово вимушений шукати прихисток у ваших домівках і хто знайшов його, знайшов співчуття, гостинність, тепло, увагу, все те, чим багата наша спільна європейська сім'я. Я дякую вам за підтримку, дякую вам за увагу, дуже дякую вам за солідарну з Україною позицію і солідарність, яку ви демонструєте. Слава Україні і слава вільній демократичній Європі!